образ такої антології ми говорили і мріяли з Дуском. Ми навіть зустрічалися за два рази, і Юрка була чудова назва, українська апокаліпса. Мала називатися ця антологія поетів ХХ століття. І ми вже були узгодили кількох поетів, я пам'ятаю Степановича, пам'ятаю, що ми Антонича, так. Але на той час Баба Галамага була просто дитяча видавниця. І на той час, коли я вже став видавати дорослі книжки, то, звісно, я мріяв видати таку книжку. Упорядковував її більше як півроку. Але зробив так, як мріяв. Я хотів, щоб уся українська поезія вмістилася в ХХ століття, вмістилася в одному томику. Тут є